Навчально-науковий інститут соціально-гуманітарного менеджменту формує сучасних лідерів на засадах патріотизму, креативності та відповідальності. Саме такі лідери здатні вплинути на сучасні гуманітарні та соціальні процеси під час та після війни. Ми маємо потужний науково-педагогічний склад, більше ніж 90% кандидатів та докторів наук. Наші викладачі проходять міжнародні стажування, вільно володіють англійською мовою, постійно досконалюють наукові та педагогічні уміння. Інститут активно співпрацює з роботодавцями, які в подальшому впливають на працевлаштування наших студентів. Ми також залучаємо викладачів-практиків, які на своєму реальному досвіді передають знання та навички студентам. Ми також маємо потужну матеріально-технічну базу, лабораторії та центри, сучасні комп'ютерні аудиторії, мультимедійні технології та кімната психологічного розвантаження. Також ми надаємо тюторську та психологічну допомогу здобувачам вищої освіти з метою подолання кризових ситуацій. Загалом інститут пропонує наступні спеціальності: початкова освіта, українська філологія, практична філософія, кіберкультура, журналістика, громадське здоров'я та психологія. Діти – наше майбутнє. Тому ми повинні докласти максимум зусиль, щоб сформувати освічене, здорове та прогресивне покоління з молодшого шкільного віку. Українські філологи мають особливу місію – об'єднати націю за допомогою слова. Напишемо, зредагуємо та презентуємо правильною українською. Навчимось критично і логічно мислити в непередбачуваному і динамічному світі. Укажемо на правильний шлях у гуманітарній розбудові України. Допоможемо сформувати і презентувати український IT-продукт світові завдяки розумінню культурних процесів. Підкреслимо цінність та унікальність нашого народу. Навчимось достовірно та об'єктивно розповідати про Україну світові та протидіяти ворожій пропаганді. Навчимо українців відповідальному та свідомому ставленню до свого фізичного здоров'я, сформуємо сучасне керівництво медичного сектору. Загартуємо психологічну стійкість у кризових ситуаціях та відновимо психічне здоров'я української нації. Ми будемо працювати наполегливо і важко задля нашої перемоги і після неї. Але коли важко працюєш, хочеш мати змогу і добре відпочивати. Саме для цього і існує студентська рада. Ми влаштовуємо багато заходів задля покращення студентського дозвілля. День академії, тиждень інституту, поетичні вечори, зустрічі з успішними випускниками та випускницями академії, завдяки чому професійна база ваших контактів з'являється у вас ще під час навчання. Також ми беремо участь у різних міжнародних обмінних програмах та проєктах. Співпрацюємо із студентством Польщі, Румунії, Словаччини, Португалії та Великобританії і маємо змогу отримати другу вищу освіту. Доєднуйся до нашого студентського гурту. Зробимо студентське життя цікавим разом. Запрошуємо до нашого інституту. Розбудуємо спільно соціальне та гуманітарне майбутнє.